я принагідно хотів би ще раз наголосити військовим покоєм про недопустимість огульного підходу статистичних результатів щодо тих, хто воював в зоні АТО. У нас військовий прокурор, ви? Ні. Статистика мені не потрібна. Це живі люди, причому краще з нас. Так, да, зрозуміло, що там були різні. І ті, хто тікав, і ті, хто відстрілювався, і ті, хто навіть залишився, співпрацював з ворогом. Всяко було. Але тим не менше, війна – це не завжди паради, не завжди наступ. І тому ці хлопці, які попали в складну ситуацію і відступали, війна не тільки наступ. І тому, будь ласка, дуже делікатно ставтесь до них. Я прошу військового прокурора і завжди запам'ятати, обираючи, тобто притягуючи до відповідальності, не дивлячись на геройство на фронті, якщо він скоїв тут злочин, він має за це відповісти. Але обираючи міру запобіжного заходу, завжди думайте про честь воїна. Завжди враховуйте не лише формальні обставини КПК, але і честь воїна, який знаходився там і, по-перше, дещо заслужив, а по-друге, є психологічно дуже вразливою людиною. Ще раз кажу, для всіх закон однаковий, і для воїнів, героїв АТО також. Але прокуратура має думати, як при цьому не поранити чергове солдата, який захищав нас з вами.